громади. Це голос кожного, що має бути почутим. Підходь до відкритого мікрофона та зроби так, щоб кожен почув голос твоєї громади. Щоб більше люди довіряли, вони повинні мати бачити більше конкретних справ, а якщо те, що стосується людей літнього віку, то ті обіцянки, які давалися перед виборами, як було багато зустрічей, щоб ці обіцянки, ну як, не залишились обіцянками, а аналізувалися і підтверджувалися справами, тоді є довіра. Я думаю, що треба більше думати про людей, щоб більше дбати про людей, не так, що пообіцяли і нічого не зробили. Розмовляти з людьми, пояснювати, що це може бути так, чи по-іншому. Може, ми трошки недопонімаємо те, що вони задумали, правильно? Ну, от, щоб вони більше розповсюджували свою інформацію, щоб ми доносили до людей оце все. Більше думали про людей, мабуть. Влада зверху повинна піклуватися про людей, думати про пенсіонерів, щоб їм краще жилось, щоб мали можливість лічитися, маю в виду, щоб було можливості з пенсії, щоб хватало, щоб ми лічились і були здорові. Ну, я вам хочу сказати, що Іван Васильович хороший у нас голова громади, він піклується про людей. Наша влада повинна бути трохи більш відкритіша для нашого населення, щоб все, що нам потрібно людям, щоб була якась довіра. А якщо нам будуть вони неправду іноді, як вони другий раз буває, що кажуть неправду, і люди зневірюються, і тоді така проблема, що люди зневірюються владі. А якщо обіцяється, то воно повинно виконуватися. Це в нас такий народ, і всі знають це, що людям хочеться правди. Бо сильно нас багато обдурюють з усіх сторін. Вони одне кажуть, а друге роблять. Нема кому вірити, я вам чесно говорю. Така власне наступила, що вірити нема кому. Я хотіла сказати, щоб вони пенсіонерів понімали, бо їх так вже мало сталося, тих пенсіонерів. Ну вони їх не понімають. Зустрічатися побільше з своїми виборцями і не ховатися, скажімо так, від них в своїх владних кабінетах. От. Якщо буде двосторонній зв'язок між виборцями і взагалі громадянами і владою, то, звичайно, це буде на користь тільки всім, і владі, і громадянам також. Не ховатись від своїх громадян. Влада повинна робити, а не так, як нас Верховна Рада. Коли хочу, приходжу на роботу, коли хочу, не приходжу. Люди, які такі пільгами користуються і такі гроші заробляють, приходять, коли їм задають. Страшно представити, якщо я не вийду один день на роботу, і що буде? І не порівняти мої соціальні пакети і зарплату, і їхні. Вони повинні робити і не забувати, що вони є слуги народу. Ближче до людей, і щоб люди довіряли, не говорити словами, а показувати ту роботу, яка зроблена дійсно, яка зроблена.